Бродівські волонтери Центру допомоги АТО працюють над забезпеченням вояків маскувальними халатами. Наразі шукають швей, які б зголосилися пошити білі зимові костюми, що зроблять нашого солдата менш помітним для ворога. Більше в сюжеті. Зараз у 80-й аеромобільній бригаді робиться ціла снайперська рота, бо до цього часу було відділення. От, і вся рота без халатів. Тобто я розраховую на те, що бродівські підприємці візьмуться працювати з цим на основі того, що ми проплатимо звичайну тканину, і на виході хотіли би отримати відповідну кількість. Це десятками обраховується, не потреба в таких штуках. Відповідну кількість таких комплектів для снайперів, котрі це і реальна зброя у війні, повірте мені. Як зробити українського снайпера непомітним для ворога на зимовому фронті і тим самим наблизити перемогу, розповідають і демонструють волонтери районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО. На мені знаходиться білий маскалад радянського зразку, який, як бачите, дуже широкий. Він для того робиться, щоб, наприклад, розвідник чи снайпер міг його одіти на теплу форму, не знімаючи бушлат. Ватні штани, також валянки, заодно з рукавицями, для того, щоб можна було трохпали рукавиці, для того, щоб можна було безперешкодно вести вогонь зі стрілецькою зброєю, тобто з снайперської гвинтівки, з автомата, з кулемета тощо. Маскувальний костюм, який показує колишній військовий радянського зразка, коли куртка і штани окремо. Є ще маскувальний халат-накидка німецького виробництва, який також знадобиться воякам. Затрати що на той маскалат для пошиву не дуже великі. Можна пошити на будь-якій текстильній фабриці, або будь-яка швея може зробити закрій і пошити. Ну, як німецького зразку він такий п'ятнистий, але зато той радянського зразку він набагато практичніший, ліпший ось такий, так? Для хорошої швеї пошити такий маскувальний халат – не проблема, переконані волонтери Центру допомоги АТО. І запевняють, тканину готові надати, потрібно лише знайти добровольців, які вправними руками, пошивши маскувальний костюм, захистять наших вояків від ворожої кулі. Звернення до військових пенсіонерів. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей звертається до військових пенсіонерів, які звільнилися в період з 1996 року до 2008 року. Багато із вас, шановні військові пенсіонери, отримали компенсацію речовим майном. Це і маскувальні халати, теплі штани, куртки, фляги, казанки тощо. Велике прохання власників вище згаданих речей поділитися з армією. Воякам на фронті це потрібніше, особливо теплі речі та маскувальні халати. Звертайтеся у районний штаб допомоги учасникам АТО, що у Бродах на площі Ринок-1 в підвальному приміщенні.